про оперативну ситуацію у Харкові розпитаємо очільника міста. На зв'язку з нами Ігор Терехов. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в місті на тепер, як почалася ця доба? Хочу сказати, що більш-менш спокійно пройшла ця доба. Останній обстріл, потужний обстріл міста Харкова був зафіксований 27 вересня. Дуже багато тоді постраждало приватних будинків, більше 20 приватних будинків. Крім цього, як ви пам'ятаєте, тиждень тому був теж потужний обстріл, коли загинуло, на жаль, 5 людей. Було дуже багато серйозних пошкоджень, в тому числі і багатоповерхівка. Я вчора був на цій будівлі і будемо приймати рішення щодо частичної відбудови, щодо частичного сносу цього будинку. Тому дуже багато роботи і дуже таки серйозна руйнація, яка є в місті Харкові. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, детальніше, що вже вдалося відновити після цих останніх обстрілів, якої найбільше допомоги потребували люди і чим допомогли? Знаєте, перш за все, хочу сказати, що дуже багато приходиться відбудовувати, і це дуже така серйозна руйнація, яка є. Що здається, це закриті контори, перш за все, для того, щоб унеможливити попадання туди осадкам і всього іншого. Це по-перше. А стосується будинків, які дуже серйозно постраждали, то неможливо одразу все відбудувати, відновити. На це все і не вистачає коштів. І крім цього, дуже багато приходиться робити. Але потрошку ми відбудовуємо то, що накоїли російські агресори. Так, це цілий процес, який йде без перерви. Тому працюємо для того, щоб якнайбільше відбудувати, відновити. Але дуже серйозна руйнація, і, як я вже казав, жодне місто України, жодна держава самостійно не зможе таку руйнацію подолати, бо сьогодні, якщо підрахувати, то це приблизно 10 мільярдів доларів США потрібно для повну відбудову того, що накоїли російська агресія. Пане Ігорю, в продовження теми відбудови Харкова. Ви нещодавно відвідали Іспанію з робочим візитом і провели перемовини з мером Барселони з питання, власне, відновлення міста. Яке бачення щодо цього у вашого іспанського колеги і які пріоритетні напрямки відбудови Харкова от вони бачать? Дійсно, хочу сказати, що кожен повинен займатися фактично своїми справами і у кожного свій фронт. До речі, хочу привітати всіх захисників і захисниць України, які боронять нашу землю зі святом захисника і захисниць України і дають нам можливість працювати. Так, дійсно, я був з робочою поїздкою в Іспанії і була дуже така серйозна низка зустрічей, які і перемовини, які я провів і з мером, у тому числі Барселони, і з мером Жирони. Крім цього, відбувся дуже потужний інвестиційний форум, де приймали участь 50 наших підприємств і підприємців. Крім цього, були підприємства, які були зібрані з всієї Іспанії. І дуже багато було перемовин. У рамках цих перемовин я підписав низку меморандумів щодо співпраці. Так, це співпраця і на майбутнє. І сьогодні вже є зацікавленість Іспанії для того, щоб приєднатися до відбудови міста Харкова. Тому будемо працювати далі. Крім цього, я запросив низку підприємств приїхати до Харкова, і ми направили ці запрошення, і
будемо чекати, бо є таке домовленість, що найближчим часом з Іспанії приїдуть підприємства для того, щоб подивитися на місто Харків, щоб вже конкретно в русле провести перемовини щодо сьогодення і щодо майбутнього відбудови. Така зацікавленість, як я вже казав, є у іспанських підприємств. Пане Ігорю, тобто іспанці вже готові долучатися до відновлення Харкова, чи все-таки оця співпраця – це закладка на майбутнє? Знаєте, хочу сказати, що певні кроки ми зробимо сьогодні, незважаючи на те, що йде війна, але так, переважна більшість чекає того, коли закінчиться війна, вони працюють над і вибудовують свої плани для того, щоб заходити, щоб проводити інвестиції. Зі свого боку, я обіцяв так званий зелений коридор для інвестицій з Іспанії. І хочу сказати, що нам потрібно захищати сьогодні інвестиції, і зі свого боку я теж пообіцяв, що кожна євро інвестиція буде захищена, і хочу сказати, що таке дуже позитивне перемовини, які відбулися, це це крок на майбутнє для того, щоб відбудувати наше місто. Звісно, не одна Іспанія, неможливо обмежуватися одною Іспанією, потрібно шукати інвестиції, інвестора в інших країнах, і наша агенція цим займається сьогодні. Пане Ігорю, ви привітали наших захисників і захисниць зі святом. І, власне, вчора повітряні сили оприлюднили інформацію про те, що в вересні ворог майже щодня атакував, точніше, щодня атакував шахедами Україну. Дісталося, звичайно, і Харкову. Власне, скажіть, будь ласка, як у місті працюють мобільні вогневі групи, якої допомоги вони потребують? Хочу сказати, що я вдячний, які працюють і дійсно результативно працюють. Так, звісно, ми всім, чим можливо, допомагаємо нашим військовим. Так, вони потребують нашої допомоги. Ми регулярно перераховуємо кошти. Ми повно взаємодії з нашими військовими. І хочу ще раз привітати і подякувати за ту нелегку працю, яку вони здійснюють, даючи можливість харків'янам жити. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.